Донецької залізниці було розроблено попередні плани заходів щодо можливості збільшення пропускної спроможності. Вони передбачають три етапи щодо здійснення додаткових інвестицій в інфраструктуру в цьому напрямку. Насправді, дуже чітко було і правильно сказано, що в принципі, для того, щоб повністю відновити цілісне сполучення залізничне з Маріуполем, необхідно підняти пропускну спроможність приблизно до 45 пар подій. Якщо говорити про те сполучення, що сьогодні є між Волновахою та Комишзаря, для цього буде необхідно провести серйозні роботи щодо модернізації інфраструктури та для того, щоб вирішити питання з забезпеченням рухомим складом, провести електрифікацію. Електрифікація – це взагалі питання декількох років, ми маємо це розуміти, це довгий процес роботи, розроблення техдокументації, інвестування і все проче. І до того це досить багаті кошти, це приблизно там, більше 3 мільярдів гривень. Що стосується того, що ми плануємо зробити вже зараз, і що ми зараз говоримо з «Укрзалізницею», слід врахувати, що дуже важлива їх позиція з цього приводу, тому я попрошу доповнити після цього і представника «Укрзалізниці». По-перше, я нагадаю, що ще на початку року в цьому напрямку було досить важко провести навіть 12 пар подій. І це факт. Злагоджену роботу з представниками бізнесу, залізницями вдалося підняти цей рівень до відносно стабільних 16, інколи 14 пар поїздів. Це вже досягнення на сьогодні. Слід це пам'ятати. На сьогодні є плани стосовно того, що невеликим коштом інвестицій можна буде підняти пропускну спроможність до 25-26 пар подій. Це суттєво має покращити ситуацію навіть порівняно з того, що є на сьогоднішній день. А ці кошти – це приблизно там, декілька десятків мільйонів гривень. Там йде мова про від 20 до 50 мільйонів гривень. Це кошти, в принципі, є підйомними на сьогодні для «Укрзалізниці». Але компанії необхідно прийняти рішення щодо того, наскільки це вписується в поточний фінансовий план, наскільки ці кошти можна буде виокремити через перерозподілення з інших напрямків. Цей процес почали ще 2 місяці тому. В процесі, коли верстався фінансовий план на 2016 рік, не всі складові, що ми на сьогодні бачимо, були настільки очевидні. Звичайно, необхідно провести перерозподіл. Більш того, було виявлено, що деякі напрямки були не досить ефективними, і вони потребують коригування. Що стосується подальших кроків, тут позицію ми вже оголошували офіційно і з боку міністерства, і з боку «Укрзалізниці». Тут чи то довгострокові інвестиції, чи для того, щоб це прискорити, ми пропонували би провести перемовини з зацікавленим бізнесом, з бізнес-спільнотою. Тому що, як ви правильно сказали, це, по-перше, є недотриманий прибуток для «Укрзалізниці». І це величезний недотриманий прибуток для підприємств, котрі працюють в цьому регіоні і не можуть працювати на повну можливість. Тому це спільна справа, котру за можливості необхідно зробити спільно. Звичайно, в довгостроковій перспективі ми всі сподіваємося на налагодження ситуації в регіоні. Набагато кращим було б вирішення відновлення сполучення через Єленовку Южно-Донбаську. Тому що це сполучення є набагато кращим в тому плані, що воно на сьогодні вже є з задовільною проїзною інфраструктурою плановою. Там є електрифікація і направлення відновлення сполучення в цьому переході дало б змогу вирішити не тільки питання, пов'язані з інфраструктурою, але питання забезпечення рухомого складу, що є конче необхідним і сьогодні також. Тому що як тільки ми підіймемо навіть до 25 пар потягів в цьому напрямку, у нас буде інше питання, окрім інфраструктури, питання забезпечення дизельної тяги. Вони сьогодні конче важливим для «Укрзалізниці», досить болючим не тільки в Донецькому регіоні, також і в Львівській залізниці. Питання комплексне, що потребує рішення. З цього приводу «Укрзалізниця» зараз вивчає питання щодо можливості перерозподілу коштів для додаткового фінансування дизельної тяги. В довгостроковій перспективі, на рівні міжурядовому, йде процес укладання договору з німецьким банком KfW на фінансування модернізації дизельних локомотивів, що дасть змогу підняти та відновити 50 дизельних локомотивів, щоб повністю
має закрити в середньостроковій перспективі потребу в втязі тепловій. Це щодо цього переходу. Стосовно пасажирського сполучення. Я тут дозволю собі маленьку корективу. Ви дуже слушно сказали про 228 годин, але це те, що було раніше. Дуже жорсткою, важкою роботою «Укрзалізниці» вдалося зменшити навіть в цих умовах час проїзду від Києва до Маріуполя, Київ-Маріуполь, до 18 годин 25 хвилин, і в зворотньому напрямку від Маріуполя до Києва до 18 годин 44 хвилин. Так, звичайно, це багато, але ми маємо розуміти логістику, що є на сьогодні. Тобто, що стосується часу, щось вдалося зробити. Стосовно рухомого складу. З цього приводу також я безпосередньо участь в цьому приймав більше місяця тому було дане доручення щодо додаткового фінансування ремонтних робіт щодо потягів, що сьогодні курсують у напрямку Київ-Маріуполь, Львів-Маріуполь. Роботи ці проведені, але я особисто інспектував потяг Київ-Маріуполь, побачив, що цього недостатньо. Ми будемо розглядати можливість щодо заміни та такого, як би сказати, зміни напрямку курсування деяких потягів для того, щоб покращити швидкими мірами якість рухомого складу, що йде в цьому напрямку. Ми розуміємо, що на сьогодні тільки за 5 місяців 2016 року в цьому напрямку було перевезено більше 120 тисяч пасажирів. Це майже головний потік людей з Маріуполя та до Маріуполя. Ми розуміємо, що сьогодні він йде саме залізничним сполученням. Я маю наголосити, що потяги йдуть майже 100% загруженістю. Там дуже порідко, коли є. Це добре, значить, є, ну, є потік. Це другого. Іншого просто альтернативного. Ми розуміємо, що залізниця на сьогодні є головним сполученням решти території України з Маріуполем. Тому ми маємо дуже відповідально до цього поставитися, до цього, який є якість рухомого складу. Я скажу навіть особисто, у нас були ексцеси досить от тільки цих вихідних, коли на потягу Маріуполь-Київ аварійно скінчився конденсат для кондиціонерів. Ми дуже швидко вирішили це питання і відновили ситуацію. Але реагуємо тут в пріоритетному напрямку, в пріоритетному режимі.